Нам дуже приємно сьогодні бути з вами на вашому прекрасному чарівному святі. У вас дуже багато гарних дітей, гарних людей. Дай Бог вам всього-всього найкращого тут. Ну і зараз для вас моя мелодія. Трошечки пофанкуємо, тому що в мене таке враження, ніби в нас літо зараз. Так тепло, так добре мені у вас. Дякую, що ми сьогодні саме тут граємо цей концерт. Дата, нехай процвітає і квітне. Тому вітаю вас всіх зі святом, насолоджуйтесь концертом, все буде добре, зі святом!
Выступать, когда много людей. Это не секрет. Я думаю, каждый артист получает огромное удовольствие. Чем больше людей, тем лучше. И у вас очень приветливые, гостеприимные люди. Я и музыканты, мы получили море удовольствия, наслаждения от выступления на сегодняшней площади. И я поздравляю всех олешек с днем народжения ваших мистов.